першу чергу має бути порядним, чесним, доступним до людей. Людяним. Хотілося б бачити людину з досвідом все-таки. Окей, такий чесний, добрий. Должен бути общительний. Раз, любіть своїх подчинених, любіть свій народ. Большу відповідальність бере на себе. І должен відповідати за ті слова і за ті діла, які він зробив. Просто має бути людина. Бо ми могли просто зайти в кабінет, висловитися, бо він нас послухав. Вважав, що молодіж треба пускати, мусимо щось міняти в країні. Ми, що перше, чесність, ерудованість, професіональність. Не за те, що я старий чоловік, але я вважаю, що людина має бути з опитом. Молоді по-молодому думають і мислять. Це дуже-дуже приємно зараз, бо епоха розвивається нова, розумієте. Але все-таки опит, багато опит. Мені здається, що все-таки повинна людина бути десь від 35 до 55 років. Яким я був чоловік був? Та й готово. Яка це повинна бути людина? Хороша. Що виконує свої обіцянки. Був добрий. Порядна людина. Головне, я порядна людина. За 30 до 40 років, ну така і стажем. Чесний, справедливий. Ну, щоб якщо люди будуть звертатися до нього, щоб людям міг всьому допомогти, я думаю, так.